Одеситка Олена просить у касира літературного музею флаєр. У Міжнародний день музеїв вирішила взяти участь у музейному марафоні. Щоб отримати приз, необхідно зібрати афіші з трьох музеїв – Одеського літературного та двох його філіалах – Меморіального музею Пушкіна та Паустовського. Каже, обрала такий тріб, щоб краще познайомитись з музеєм. Такой небольшой челлендж, можно так сказать, свой собственный, просто для общего развития, для себя узнать что-то новое именно сегодня. Здесь конкретно я еще не была, поэтому посетила литературный. Побачити фондові колекції, унікальні роботи та дізнатись історію створення – все це можна зробити у музеї цього дня. У свято двері літмузею відкриті для безкоштовного відвідування. Окрім того, в установі запланований щеплювальний тур. Переможці квесту та марафону отримають призи. Це будуть питання, пов'язані з хворобами, із карантинами, які письменники, коли перебували в карантині, які були хвороби. Ну і все, тобто такі медичні, напівмедичні запитання по темі сучасності, сучасних реалій, бо музеї, ми знаємо, ми маємо вести не лише діалог з попередніми епохами, а й з сьогоденням, і цей діалог з попередніми епохами має бути конструктивний. Зараз у музеї розміщені картинні експозиції та літературні виставки. Втім, родзинкою літературного музею вже став сад скульптур «Просто неба». Тут розміщені 17 об'єктів. Серед них – пам'ятник Рабіновичу, Жванецькому, антилопі Гну, Одесі мамі, а також 11 скіфським бабам. Зараз тут з'явилась ще одна цікава інсталяція, присвячена 130-річчю Михайлу Булгакову. Науковці музею з фондів дістали графічні роботи одеського художника Дмитра Жижина, які ідеально підійшли до експозиції. Більшу частину інсталяції складають крилаті вислови з роману «Майстер і Маргарита». Ми додали сюди і печатну машинку мастера, на якій він працював, і письменні прибори, без яких не можна було осуществити. Вот. І підсвічники, коли, як говориться, при свічах він працював, і знаменитий примус бегемота. Вот. Ну і, без сумнення, вот, странна квартира по адресу 302 БІС на Большой Садовой. Старший науковий співробітник музею зазначає, що вплив Булгакова на Одесу недооцінюють. Зараз тривають дослідження про зв'язки письменника з Одесою. Впевнений, громадськість вони приголомшать. Версія про те, що сюжет романа «12 стульев» Ільфу і Петрову подарив Михайло Афанасьевич. Причому вона доволі весома. От її треба обоснувати, подивитися. Так, це ми працюємо над цим. Над самим проєктом пам'ятника науковці працюють довго – 7 років. Процес затримувався здебільшого через нестачу коштів. Зараз ситуація покращилась. Поки що тут порожньо. Однак через півроку тут з'явиться скульптурна композиція, перша в Одесі, присвячена майстру Михайлу Булгакову. Співробітники музею хизуються. Тут розміщуватиметься перший в Одесі пам'ятник Михайлу Булгакову. І він буде найкращим. Вікторія Сенько, Андрій Колоді, телеканал «Медіаінформ».